У друзів Путіна проблема. Сербію охопила протестна хвиля. Чого вимагають протестувальники та що каже Кремль? Усі подробиці вже за мить. Друзі, це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. У Сербії вже другу добу тривають протести. Сьогодні до мітингувальників у Белграді приєдналися студенти. Вони заблокували проїзд вулицями біля урядових будівель у центрі міста. Давайте поглянемо. Днем раніше Белградом прокотилися масові хвилі протестів, що завершилися штурмами будівлі адміністрації. Поліцейських закидали камінням, у відповідь ті застосували сльозогінний газ і відтіснили протестувальників. Президент Сербії Олександр Вучич назвав їх бунтівниками і головорізами та пригрозив затриманнями. Так і сталося невдовзі, поліція почала арештовувати найбільш активних учасників акції. Ось як це було. Серджане! Дружи, дружи, серджане! Серджане! Вучич сприйняв ці події як спробу держперевороту. Він скликав терміновий радбез, після чого вийшов ефір зі зверненням. Заявив, що в протестах нібито взяли участь всього 2000 осіб. Бунтівників затримали, а поліція тримає ситуацію під контролем. Фактично, Вучич намагався донести своїм прихильникам, що спроба революції буцімто провалилась. А де є бодай якийсь натяк на спротив проросійським інтересам, Москва одразу пускає в хід своїх пропагандистів. Російські пабліки назвали протест у Белграді безпорядками і взагалі намагалися створити враження, ніби у Сербії назріває ненависна Москві кольорова революція. Інші пропагандисти прямо написали про так звану майданізацію, посилаючись на слова виконувача обов'язків мера Белграда Олександра Шапоча. Також російські пабліки робили акцент на наслідках штурмів. Мовляв, у будівлі сербського парламенту протестувальники вибили вікна, потрощили меблі в кабінетах і взагалі вони провокатори. Натомість Кремль зробив вигляд, що події в Белграді його не цікавлять. Дмитро Пісков назвав протести внутрішніми справами Сербії. Цитую. Усе, що відбувається у Сербії, це внутрішня справа країни. Росія не втручається у внутрішні справи партнерів. Кінець цитати. У своєму зверненні до народу Вучич обмовився, що влада знала заздалегідь про підготовку акції від якихось іноземних партнерів. Виявилося, що ними була Росія. Прем'єр-міністерка Сербії Ана Брнабич заявила, що російські спецслужби надали сербській владі інформацію про можливі інциденти на протестах у Белграді. Цитата. У нас була інформація від спецслужб, які про це знали і попереджали. Перш за все, цю інформацію нам надала російська спецслужба. Але представники західних країн звинуватили нас у поширенні дезінформації. Вони сміялися, і, як сказав президент, хтось сприйняв це серйозно, хтось хотів допомогти, а багато хто знав і не хотів допомагати. Кінець цитати. Через що у Сербії взагалі спалахнули протести? Справа в тім, що в Україні раніше пройшли парламентські та місцеві вибори. Прозахідний позитивний рух «Сербія проти насильства» не визнав своєї поразки.
заявив про фальсифікації та розпочав акції протесту. Учасники вимагають скасувати результати волевиявлення. Спостерігачі підтвердили, під час виборів були серйозні порушення. Йдеться про вкидання бюлетенів і підкуп виборців. Втім, це не завадило Путіну та Орбану вже офіційно привітати результати виборів у Сербії. Імовірно, на цьому історія не завершиться. Ми надалі будемо стежити за подіями у Сербії, тож підписуйтесь на Фабрику новин, щоб бути в курсі перебігу протестів. Дякую, що лишаєтесь з нами, бережіть себе і до зустрічі.